Всечесні отці, єпископи, преподобний отче абате Масиміліане з братами бенедиктинцями, дорогі сестри бенедиктинки на чолі зі сестрою абадисою Кларою, Клара. Шановна пані консул Рзечпосполітей Польській в Львові, шановні отці, богопосвячені особи та семінаристи, шановні добродії, улюблені брати і сестри, сьогоднішня урочистість святого Йозефа стає для нас винятковою і неповторною подією в історії нашої архідіецезії. Адже сповняються очікування і прагнення кількох десятків років. Цими прагненнями було будівництво монастиря контемплаційної спільноти, що мало стати поверненням до багатовікової традиції присутності клаузурових орденів на території Львівської архідіецезії. Те, що сьогодні звершується через молитву церкви, підсумовує великий обсяг зусиль, жертв та самопосвячення, без чого не було б цієї святині і монастиря. Сьогодні урочистість – це увінчання і разом з тим ніби печат Бога, який немов приймає цю будівлю в своє вічне володарювання для звершення спасенних Божих таїнств. Нашу молитву супроводжує багато промовистик, знаків і символів, серед яких найважливішим є помазання вівтаря та стін святині, освяченим миром. Від цього моменту ця будівля стане справжнім Божим домом, святим місцем, достойним нашої шани і турботи. Це тут Бог хоче почуватися серед нас, як у себе. Хоче бути з нами в часі великої радості та в часі великої непевності. Це тут Бог ставатиме серед нас зі словом мудрості і з великою тишею нашої особистої молитви. Тому, коли переступаємо поріг цієї святині, пам'ятаємо про те, що ми входимо в простір Божої благодаті, яка допомагає впорядкувати наші відносини з Богом і з людьми, а також зі самим собою. Це тут ми можемо торкнутися таємниці неба і повторювати за святим апостолом то мою. Господь мій і Бог мій. Отже, це те місце, де ми знаходимо нашого Бога, де можемо повторювати «Тут є мій Бог». Можемо вигукувати разом із псалмоспівцем. Піднесіть верхи свої брами, піднесіть води вічні, нехай увійде цар слави. Хто ж він, той цар слави? Господь сильний, могутній, Господь, що потужний в бою, Господь Саваоф, Він цар слави. Улюблені брати і сестри, кожна святиня, яка є Божим домом, кожен монастир, як дім нашої спільноти, має свого покровителя, який допомагає відкривати віру і жити нею. В нашому випадку маємо двох святих покровителів. Вони є нашими заступниками, і від них ми можемо брати приклад у здобуванні святості, тобто звичайної людської доброти наших діл, слів і думок. Для бенедиктинської спільноти цю дорогу вказав її засновник святий Бенедикт, який відтепер стає покровителем цього храму. Святий Григорій Великий так писав про святого Бенедикта. Божа людина, яка прославилася на землі такими численними чудами, була не менше шанована за красномовство,
з якою він викладав свою науку. Далі у своєму свідченні папа Григорій показує, наскільки життя святого Бенедикта було занурено в молитві, яка була фундаментом його існування. Адже без молитви не можна пізнати Бога. Однак духовність Бенедикта не завужувалася лише до внутрішнього життя, відриваного від дійсності. Серед неспокою та замішання його епохи він проживав своє життя під Божим оком і саме тому ніколи не втрачав з пола зору щоденні обов'язки та людину з її конкретними потребами. Дивлячись на Бога, він розумів людську діяльність і послання. В своєму уставі Бенедикт називає наше життя школою служби Господньої. Це свідчення минулих століть буде здійснювати відтепер у Львівської спільноті церкви завдяки двом монашим спільнотам. Першою прагнення утворити нову фундацію виразила спільнота сестер Бенедиктинок з Житомира. Другою стала спільнота отців Бенедиктинів з аббатства в Лубіні. Обидві спільноти об'єднує один дух, виражений гаслом святого Бенедикта – «Ora et labora» – «Молись і працюй». Улюблені брати і сестри, не випадково на сьогодні припав день освячення цього храму і монастиря. Адже монастир сестер Бенедиктинок віддаємо саме опіці святого Йозефа, опікуна Святої Церкви. Саме від цього святого наше життя черпає багато скарбів. Першою поставою, яку треба зачерпнути від святого Йозефа, є мовчання. Євангелісти не записали жодного його слова. Натомість папа Павло VI коментує це так. Нехай відродиться в нас пошана до мовчання цієї гармонії і незамінної постави Духа, якже вона є потрібною в нашому сучасному житті, сповненому неспокою та напруги посеред замішання, галасу і шуму. Святий Йозеф є для нас також учителем спогладання контемплації. Поряд з тяжкою працею, яку він виконував кожного дня для забезпечення родини, він знаходив час для роздумів над подіями і словом, над спогладання присутнього в його домі Божого Сина. Тепер ми адоруємо Ісуса в Пресвятому Таїнстві, а Він адорував Його щодня з турботою про добре виховання. Святий Йозеф вчив нас також доброго слухання Божого Слова. Він так був наповнений Словом, що умів розпізнати Його навіть у вісні. Це Слово наповнювало все Його серце. Він був зануреним в традиції отців, а в його вухах постійно лунало. «Шема, Ізраїль, слухай Ізраїлю!» Цим він вчив нас, як бути слухняним Божим натхненням. Мої дорогі, урочисті з освяченням нового храму і монастиря – це вдячна молитва церкви, яка співає. Тебе, Бога, прославляєм, вічна то вічезі слава. Тебе, Отче, величає, безмір неба, земля жвава. Сьогодні цю прославу проголошує Львівська церква, яка молиться так. Благословенний Ти, Господи Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедроти ми отримали плід людських рук, плід добра, плід універсальності церкви. Плодом людських рук
є проєкт цього храму і монастиря. Богу подяка за ці добрі творчі долоні, які покликали до життя цю справу, і за долоні, які цю справу завершили. Цю добру справу, пожертвувану через руки добрих людей, довіряємо вам, сестри бенедиктинки, щоб в стінах цього монастиря тривали праця і молитва. Опіку духовну і душпастерську над цим місцем передаємо отцям бенедиктинцям. Знаком цього нехай стане чаша і келих для звершення святої меси. Прийміть їх не лише як матеріальний дар, але і як символ вдячної молитви за людей доброї волі. Вживайте їх, пам'ятаючи про добро і про світ, про опіку ваших святих покровителів Йозефа і Бенедикта, щоб це добро множилося через ваше служіння тепер і назавжди. Амінь.